Росія щодня тероризує Харків, обстрілює місто зі всього, чим може дістати. 25 травня внаслідок удару авіабомбами по епіцентру у Харкові загинуло щонайменше 18 людей. 48 поранено, ще п'ятеро залишаються безвісти зниклими. Водночас Росія атакує Харківщину інформаційно. Харків'ян залякує так званими масовими чистками від колаборантів та примусовою евакуацією. Проти голови ОДА повторюють вже знайомі нам фейки про нібито втечу з міста або придбання начебто елітної нерухомості. То як Росія бреше про Харків, розповідаємо далі. Перший фейк – голова харківської ОДА Синігубов втік з міста. Ворожі телеграм-канали поширюють інформацію про те, що голова Харківської обласної військової адміністрації нібито втік з міста та переховується у Полтаві. Проте фото та відеозвіти свідчать про те, що голова Харківської ОДА продовжує працювати у місті. Про те, що начальник Харківської обласної військової адміністрації перебуває в місті, свідчать регулярні дописи Синігубова у соцмережах. Наприклад, на наступний день після публікації новини про так звану втечу голови ОДА, він записав відеозвернення і у ньому повідомив, що доручив своєму профільному заступнику зібрати всіх учасників процесу будівництва фортифікаційних споруд для того, щоб кожен підрядник прозвітував про виконану роботу. За допомогою зворотного пошуку вдалося визначити, що відеозвернення було зафільмовано не у Полтаві, а саме біля Харківського національного університету імені Каразіна. За допомогою Google Street View ми підтвердили здогадку про те, що Синігубов знаходиться саме у центрі Харкова. До того ж, 16 травня президент України Володимир Зеленський провів у Харкові засідання ставки Верховного головнокомандувача. Керівник Харківської ОДА був на ньому присутній. 10 травня росіяни почали нову хвилю наступу на Харківщину, і тому подібними фейками ворог намагається поширити паніку та зневіру серед населення регіону. Наступний фейк. Олег Синігубов придбав елітну нерухомість у Дубаї. У мережі поширюють фото нібито очільника харківської ОВА Олега Синігубова у Дубаї навпроти Бурдж-Халіфа. У дописі додали навіть документ, що буцімто підтверджує власність на елітну нерухомість Олега Синігубова, яка оформлена на його дружину Ганну Журавльову. Також у цих дописах стверджується, що очільник харківської ОВА постійно літає в Дубаї, попри воєнний стан в Україні. Однак зворотний пошук фото у Гуглі встановив, що оригінальна світлина взагалі належить іншій людині, а саме турецькому бізнесмену та ресторатору. Чоловік опублікував фото ще 25 березня цього року на своїй сторінці в Інстаграмі. Пропагандисти лише відредагували фотографію, додавши до оригінальної світлини обличчя Олега Синігубова. Також зворотний пошук фото у Гуглі встановив, що так званий документ, який буцімто підтверджує власність Олега Синігубова на нерухомість у Дубаї, теж фейковий. Подібний шаблон можна знайти на сайті стокових документів Script за назвою Property Status Report, тобто звіт про стан нерухомості. Утім, пропагандисти відредагували шаблон та замінили стару емблему міста Дубай на нову. Інформація про те, що Олег Синігубов регулярно їздить за кордон під час дії воєнного стану, є неправдивою. Згідно з публікаціями у соціальних мережах, очільник Харківської ОВА постійно перебуває на робочому місці. Крім того, згідно з декларацією, поданою Синігубовим до Національного агентства з питань запобігання корупції у 2024 році, ані він, ані його дружина Ганна Журавльова не володіли жодною нерухомістю за межами України. Наступний фейк – це нібито повідомлення від ДСНС з закликами евакуюватися з Харкова. У мережі поширюють скриншоти СМС-повідомлень, нібито отриманих від ДСНС України, із закликами терміново евакуюватися з Харкова та інших прилеглих населених пунктів. Однак і Міністерство внутрішніх справ, і, власне, Державна служба України з надзвичайних ситуацій вже спростували інформацію про оголошення щодо евакуації з Харкова і зазначили, що ДСНС взагалі розсилки такого повідомлення не проводила. У МВС запевнили, що потреби в евакуації жителів міста наразі немає, а міський голова Харкова Ігор Терехов підтвердив, що попри постійні обстріли та наступ сил Російської Федерації на півночі області, евакуація з Харкова наразі не планується.
До того ж, пропагандисти помилилися при створенні фейкового скриншоту. Насправді, офіційні сповіщення від Державної служби України з надзвичайних ситуацій надходять на мобільні пристрої не від імені ДСНС України українською, а від латиницею ДСНС Укр. І останній на сьогодні фейк, нібито на Харківщині незгодних на евакуацію, затримують за звинуваченням у колабораціонізмі. У мережі знову ж поширювали скріншот допису, нібито від Національної поліції України. У пості було вказано, що на Харківщині за звинуваченням у колабораціонізмі заарештовують усіх, хто відмовляється евакуюватись. Насправді ж, на сторінці у Фейсбуці Національної поліції України немає допису із відповідним текстом, як і в інших соцмережах відомства. Пошук у веб-архіві також не дає жодних результатів. На сайті Нацполіції немає інформації про те, що людей, які нібито відмовляються евакуюватися з прифронтових територій, будуть заарештовувати за звинуваченням у колабораціонізмі. А за зворотним пошуком по фото, яке пропагандисти використали у фейковому дописі, ми встановили, що його взагалі зробили у Дніпрі ще 22 березня цього року. Як повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі, правоохоронці затримали 6 осіб, 4 за однією адресою і ще 2 за іншою, які вимагали у місцевого мешканця повернути вигаданий борг у сумі 14 тисяч доларів. Затримані погрожували потерпілому, вдавалися до фізичного насилля, останній погодився передати їм авто та кошти. Група осіб затримали та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тобто і тут про колабораціонізм мова не йде. На те, що на цих світлинах зафільмували затримання саме цієї групи, вказує чорний Lexus LX, який є на фото Дніпропетровської прокуратури та інформатора, а також та ж алея позаду, як і на оригінальному відео. Згідно з українським законодавством, колаборантом є той громадянин України, який, наприклад, заперечує здійснення збройної агресії РФ проти України, або ж закликає до співпраці та підтримки рішень та або дій Росії, збройних формувань та або окупаційної адміністрації, або ж не визнає поширення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території тощо. Водночас заступниця міністра юстиції України Валерія Коломієць наголошувала, що факт того, що людина проживала або проживає на тимчасово окупованій території, не дорівнює автоматично тому, що така людина є колаборантом. Ба більше, вона пояснювала, що те, чи є людина колаборантом чи ні, можуть визначити виключно в суді. На прифронтових територіях, зокрема у Харківській області, влада закликає мешканців виїжджати з населених пунктів через постійні російські обстріли. У кількох населених пунктах проходить примусова евакуація родин з дітьми. Водночас повнолітні особи, які не мають дітей, можуть написати відмову від евакуації. Отож, Росія і надалі намагається посіяти паніку та зневіру серед українців. Не піддавайтеся впливу ворожої дезінформації та ІПСО і залишайтеся стійкими до ворожих вкидів.